Футбол24.ua. Вгадуй результати матчів і вигравай крутесні призи. Друзі, бажаю здоров'я. Ми розпочинаємо в студії Владислав Новіков. Це працює 24-й канал. Ми дуже раді, що ви з нами. Поза кадром, як завжди, працює наша велика та надійна команда. Тож, давайте розпочинати. В цих годинах будемо говорити про події військового характеру, про геополітику, та в наступній годині трошки поговоримо про економіку і геополітику. З точки зору економіки є багато цікавих новин, про всі поговоримо, побачимо деякі ризики. Ну, а зараз давайте поговоримо трошки, проанонсую вам те, що буде відбуватись в цій годині. Будемо говорити про F-16 і те, як наче вони працюють вже на території ворога. Будемо аналізувати, чи так це насправді. Про новітнє озброєння Сполучених Штатів з дальністю ураження 3000 кілометрів, про відповідно економічні прогнози одного агентства, яке знизило кредитний рейтинг України. І також, як повідомляється, Ізраїль наніс авіаудар по західному березі річки Йордан. Ліквідовано командира Хамас та 4 бійців ісламського джихаду. Про це повідомляє нам Reuters. Ну і Сполучені Штати та Британія закликають своїх громадян покинути Ліван якнайшвидше на будь-якому доступному рейсі. Також перед тим, як будемо долучати експерта, давайте поговоримо про прес-конференцію обмінених росіян. Дійсно, історія достатньо прецедентна, такого вже давно не було, і навіть в певних локальних питаннях цього процесу навіть ніколи не було. І ми вже побачили цю прес-конференцію, достатньо емоційна була, відповідно, російська опозиція реагує по-своєму, а ми в Україні також реагуємо по-своєму, і кожному чіпляється те, ну, що ближче, так би мовити, до серця знаходиться, а до нас ближче до серця знаходиться наша війна, наша територія і життя наших хлопців. І те, як це все закінчити якомога швидше і на умовах України в тому числі. Але ці обмінені росіяни говорять дуже цікаві речі, про які також ми можемо з вами трошки поспілкуватися. От я процитую. Другим ключовим напрямком роботи Андрій Пивоваров вважає протидію російській пропаганді, яка навіює думку, що Росія в кільці ворогів. На його думку, для цього слід послабити санкції, які стосуються простих людей. Тому, цитую, ми будемо домагатися того, щоб санкції були не проти людей у Росії, а проти путінського режиму, заявив Андрій Пивоваров і закликав західну аудиторію, не треба асоціювати людей у Росії з російським режимом. Також наступна думка, цю саму, в принципі, думку висловив і Володимир Карамурза. Цитую, не плутайте путінський режим із Росією, це не одне й те саме, і це брехня, що всі в Росії підтримують війну. Вочевидь, у пана Карамурзи є якась статистика, було б цікаво на неї подивитися. Він вважає, що санкції спрямовані не проти злочинців при владі, а проти всієї країни. Вони несправедливі і контрпродуктивні. Звісно, підтримати якусь цю думку фактично хотілося б побачити, але ми не побачили, це просто поки слова. Тому він має намір працювати над тим, щоб санкції проти путінського режиму були спрямовані саме проти путінського режиму. Але, ну, якщо можна сказати, прикол в тому, що якраз такі санкції, які зараз є в Росії, вони конкретно спрямовані проти путінського режиму. Так вони зачіпляють багато росіян. А як от цікаво ця опозиція хотіла? Йде війна у нас на нашій території через Росію, через росіян, які приходять. Гине дуже багато людей. В той час російська опозиція замість того, аби щось робити з цим режимом і якось закликати до силового протистояння, вона починає гратися в політику і розказувати, що в Росії насправді є люди, які проти війни. Ну, так є ж, звісно, але яка статистика? Скільки взагалі-то людей прийшли на вибори підтримати Путіна? Всі ці люди, які поставили галочку, підпис та просто прийняли участь в цьому процесі, вони теж невинні і вони теж проти війни? Чи вони за війну і повинні понести покарання? А як ви будете відслідковувати, яка бабуся винна, а яка ні? І який дістанеться препарат з Європи, а який не повинен дістатися препарат з Європи? Ну, тобто,
ті заклики, які ми почули на цій прес-конференції, можна, звісно, списати на те, що люди сиділи у в'язниці, це все достатньо сильно впливає на формування думок, і, можливо, емоційно вони от якось вийшли з такими тезами. Але якраз таки ці тези є контрпродуктивні, як для України, і що парадоксально, так і для самої Росії, і для тих росіян, про яких вони начебто піклуються. Бо це піклування, воно насправді нереалістичне. Воно якомога далі відсовує перемогу України і те, що Путін піде з влади просто так. Тобто вони пропонують сказати таким чином, давайте ми не будемо всіх росіян під санкції заводити, і тим самим типу покажемо, що Захід такий добрий, він не ворожий, і він абсолютно не вороже ставиться. І це вони так називають, що це боротьба з пропагандою російською, яка каже, що на Заході всі вороги. Але вони, ну, не допускають чомусь такої думки, що та сама пропаганда потім просто прийде і скаже: росіяни, дивіться, Путін зробив перше, друге, третє, він торся в Україну, він вбив стільки-то людей, він захопив стільки-то територій, і за це Захід знімає з нього санкції, йому нічого взагалі-то не буде, і вам теж не буде. В умовах того, в якій ситуації знаходиться Росія і росіяни, це буде навпаки підбурювати до тої агресії, яка вже є, підбурювати до тих настроїв і до реваншистських, в тому числі, і до захоплень нових. Тому, коли ми читаємо ці історії про санкції, які повинні бути спрямовані начебто конкретно на Путіна і якось йому життя поламати, а звичайним росіянам ніяк, ну, це абсолютно популістська якась історія, яка не має нічого спільного з реальністю і шкодить як Україні, так і росіянам. Чому ці такі вагомі політики, які знають дуже багато цього, не розуміють ці просто, ну, банальніші логіки? Ну, це вже питання, яке залишається актуальним і донині. Друзі, проанонсував вам те, про що будемо говорити, не тільки про цю історію, як сказав вже, а ще й про військові події. З військовим експертом Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на зв'язку. Пане Олександре, бажаю здоров'я. Вітаю вас, добрий вечір. В телеграм-каналах проходить якась така сенсаційна новина, що харківський бізнесмен і волонтер Сапронов пише, що F-16 вже працюють у харківському небі. Ланка F-16 з харківського неба мочила агресора на їх території. Довкола F-16 дуже багато зараз іде дискусії, починаючи від того, чи є вони, чи їх нема, закінчуючи озброєнням і тою тактикою, яка буде застосовуватись. Ще до цього моменту казали дуже багато, що тактика може бути агресивна, може бути пасивна. І зараз, в принципі, всі ці питання залишаються актуальними, тож хотілося б трошки світла пролити на всю цю історію, аби у людей було певне розуміння, а не те, яке кожного разу розганяється в телеграм-каналах і абсолютно постійно відмінне від попереднього. Ну, тому що кожен думає, що він може щось сказати, і це буде дуже важливе повідомлення, і воно обов'язково має позитивне значення, чи матиме позитивне. Тому що я можу сказати, інформація про роботу F-16 може мати як позитивну інформацію, так і негативну. Відповідно, власне кажучи, тут треба дуже серйозно підходити до цього питання і зважено. На сьогоднішній день жодних офіційних підтверджень того, що F-16 працюють на Харківщині чи наносять удари по території Росії, немає. І тут питання в тому, що не тому, що це комусь цього не хочеться, нам всім це хочеться. Питання в тому, що є ряд моментів, які потребують дуже обережного, зваженого підходу до цього питання. Момент перший. Треба розуміти, що ми, вочевидь, будемо отримувати літаки поступово. Ми прекрасно розуміємо. Наскільки зрозуміла логіка, принаймні виходячи із інформації, яку нам подавали цього тижня, було дуже багато. І з минулого тижня це почалось і New York Times, і Wall Street Journal, і Bloomberg Times, британський Телеграф, дуже багато. І от якщо дивитися на публікації, особливо Wall Street Journal навів номенклатуру озброєння,
яке може бути використане. Можна зрозуміти, що літаки дійсно будуть працювати, якщо ми говоримо по наземних об'єктах, це нанесення ударів по радарах і, скажімо, продовження руйнації і знищення російських систем ППО. Далі це удосконалені, модифіковані керовані авіабомби JDAM, які дають можливість наносити удари по об'єктах на землі, починаючи від скупчень там броньованої техніки, живої сили ворога і так далі. І, в принципі, решта – це ракети, принаймні, знову ж таки, виходячи із публікації, яка є в The Wall Street Journal. Або не тільки вони це публікували. Там є перелік ще й озброєння протиповітряної оборони AIM-9 і ракети AMRAAM. Ну, тобто це те, що може збивати як літаки, може збивати і ракети крилаті, і дрони. Очевидно, виходячи із озброєння, про яке ми знаємо, принаймні з західних медіа, можна робити висновки. А я вам скажу, що наскільки я розумію, я для себе висновки вже зробив, що літаки будуть діяти поетапно, поступово. На першому етапі це інтеграція в загальну нашу систему протиповітряної оборони, тобто це збивання крилатих ракет, дронів, протидія так само, коли масштабні атаки, такі як були от буквально цього тижня дронові нальоти ворог здійснював. Далі поступово, я думаю, що ще один етап – це нанесення ударів по об'єктах, виходячи із озброєння, яке є, яке я навів. Це по силі ворога, це по їхніх об'єктах і знищення їхньої ППО для того, щоб розчищати дорогу. Ну, взагалі, в ідеалі, розумієте, як би це могло працювати. Для цього треба… Чому я кажу про те, що все поступово? Тому що на кожне виконання завдань потрібна певна кількість літаків. Ми прекрасно це все розуміємо. Ну, тобто, треба розуміти, що перед тим, як дати працювати іншим літакам, треба, аби ті ж самі F-16, які озброєні пара, 2-3 літака, які озброєні ракетами ХАРМ, нанесли удар і знищили в певних місцях радари і осліпили ППО ворога, і далі наступні мають іти з тими ж джейдамами і відпрацьовувати по наземних об'єктах. Це потребує певних ресурсів, це потребує наявності певної кількості бортів в тому числі. І тому це все відбувається поступово. Воно буде відбуватися поступово, як Україна буде отримувати все більше літаків і озброєнь. І ось це останній етап, третій, який я думаю, коли ми вже будемо накопичимо і озброєння, і сили, і ресурси, це удари по літаках, в тому числі, які можуть нести капи, ворожі, Су-34 і так далі. І удари, можливо, по території Росії. Ми всі цього хочемо, і ніхто цього не, ну, скажімо так, це є наше прагнення. Але це все йде поступово і обережно. Мабуть, через те, що, мабуть, розумієте, певна логіка в тому, що ми зараз не чуємо в великій мірі офіційних повідомлень, вона пов'язана із тим, що літаків може бути ще небагато, у них є певні завдання, інтеграція їх потребує часу, і відповідно застосовує. Ви ж подивіться, що, зверніть увагу, ледь не кожна публікація тих медіа, які я навів, ви помітили, що вона зводиться до того, що Україні треба обережно доведеться використовувати літаки і так далі. Вони, наші партнери, відчуваються з публікацій в медіа, подекуди бояться більше, ніж ми. Відтак, розумієте, що зараз повідомлення про те, що літак F-16 працював на Харківщині, невідомо, працював він там чи ні, я думаю, що ні. Ну, це моя думка, не знаю. Не можу стверджувати, ні заперечувати. Але це одразу, в принципі, ну, скажімо так, десь публікація в якихось медіа, і одразу запитання від партнерів. А ви продумали всю безпеку? А ви точно мали їх там застосувати? А як це мало виглядати? Тому я прекрасно розумію, чому це питання зараз дещо, ну, скажімо так, і не коментується офіційно, на офіційному рівні до деталей певних. Тому що є певна логіка процесу, як ці літаки мають бути інтегровані і застосовані. Дуже багато говорять про F-16, але не так багато говорять про радіолокаційні шведські літаки, які, ну, як на мене, також мають невирішальну, а дуже-дуже значну роль у тому, як будуть функціонувати F-16 і Patriot. Ну, тобто це прям примножує ті можливості, які є вже у літака F-16. І ось незрозуміло, чому про це так мало говориться, ніхто майже не аналізує цю історію, коли вони будуть, як вони будуть. Просто говорять, ну, от прилетіли F-16, зараз зроблять всю роботу. Але ж ця робота, якщо будуть радіолокаційні літаки,
може бути зроблена в 3, в 4, в 5 разів ефективніше? Питання в тому, що, знову ж таки, ми підходимо до важливого моменту – це кількість літаків і завдання, які вони виконують. Я думаю, що, по-перше, ну, ми не знаємо, давайте так, ми до кінця не знаємо, чи Швеція оголошувала про передачу літаків в момент, коли українські пілоти і технічний персонал, а літак взагалі ДРЛВ, він потребує більшої кількості людей, а в тому числі людей, які безпосередньо пілотують цей літак, екіпаж, який здійснює фактично і сидить за апаратурою, яка проводить розвідку, оцінює це узагальнює і потім відповідно ще й крім узагальнення, крім оцінки ситуації повітряної обстановки, обстановки на землі, ще й може давати ціле вказання бортам, які працюють в небі, відповідно, набагато більше людей. І обслуговуючий персонал теж. Ми це розуміємо через специфіку літаків. Тому це, безумовно, потребує часу. Невідомо достеменно, чи вже навчався цей персонал, коли шведи оголосили. Я допускаю, що навчався. Маю таке припущення. І, відповідно, на це потрібен час. Але я чомусь так думаю, що, ну, скажімо так, до кінця цього року, як тільки Україна буде отримувати більше літаків, ми можемо побачити і принаймні перший Сааб. Можливо, не два одразу, але перший можемо побачити ще так, скажу обережно, до кінця цього року, якщо дійсно наш персонал почав навчатися ще до моменту того, як Швеція про це рішення оголосила. Ми колись пам'ятаємо, як працював Петріот, який ну майже кожного дня збивав літаки, був такий тиждень, і там він працював, ну так би мовити, на свій страх і ризик, працював ефективно. Але якщо ми говоримо про ситуацію, що ця ефективність може бути помножена за допомогою F-16 і радіолокаційного цього літака, чи можна буде говорити про ситуацію, коли буде відбуватись цей літакопад ну, майже кожного дня і по декілька штук? Чи це ну, занадто оптимістично? Ні, ну дивіться, давайте так. В принципі, по знищенню літаків, якщо ми візьмемо навіть період десь з лютого, так місяця, коли ви згадали період, коли Петріот активно відпрацював, але розумієте, тут ще й залежить від кількості ракет, власне кажучи, які цей Петріот може використати. Але тоді дійсно були досягнення. Україна тоді знищила Су-34 і Су-35 такій кількості, скільки Росія не виробила за 2 роки. Ну то безумовно, це велике досягнення. І ми всі раділи, і, в принципі, це давало результат. Зараз ситуація в тому, що, в принципі, треба розуміти, що Росія дещо адаптувалася до певних, скажімо так, наших дій, але не все одно не остаточно. Тому що, як би там не було, вони до кінця не можуть нічого зробити і адаптуватись до наших ударів по літаках, які знаходяться на аеродромах російських, на їх території. Але, в принципі, як тільки у нас з'являться можливості більше застосовувати, скажімо, тих же літаків F-16 в поєднанні з Петріотами, а це питання і додаткових Петріотів, і питання ракет належної кількості, одразу, в принципі, я думаю, що таке явище, як літакопад, можна буде простимулювати, російський літакопад, дуже важливо підкреслю, можна буде простимулювати в більшій кількості. Ну, підстави для цього вони, звичайно, є. І Україна над цим працює. Я хочу нагадати, що нещодавно якраз президент України перебував на Харківщині і Полтавщині і дав доручення головнокомандувачу Збройних сил України Олександру Сирському переформатувати до кінця року, здійснити певні заходи щодо переформатування системи протиповітряної оборони. Я так думаю, що ці заходи можуть містити в тому числі і протидію більш активну, оскільки, вочевидь, ми розраховуємо на те, що засобів, якими можна буде, скажімо так, протидіяти безпосередньо носіям КАБів Су-34, ставатиме більше. І, відповідно, це відкриватиме можливостями. Ну, умовно, ми можемо навіть, от, скажімо так, моделювати ситуацію, що якщо літаків F-16 буде більше, значить, вони можуть виконати певні завдання як засоби ППО,
над заходом України, ну умовно. Звідти, значить, можна певні ЗРК перебазувати ближче до центру і так далі. І тоді воно матиме певний ефект, звичайно. Почули. Давайте також поговоримо про сьогоднішню новину. Генштаб написав, що Сили оборони України завдали ударів по підводному човну та зенітно-ракетному комплексу С-400 на тимчасово окупованому Криму. Підводний човен Б-237 Ростов-на-Дону є одним з чотирьох підводних човнів класу «Кіло», здатних застосовувати ракети «Калібр». Одразу виникає питання, як це можливо було зробити. Пам'ятається мені новина, от поки ми з вами розмовляли, я знайшов, що компанія Highland Systems показувала в Об'єднаних Арабських Еміратах прототип безпілотного підводного човна «Кронос». Чи можливо було зробити саме таким човном, чи він взагалі в експлуатації? Ну, дуже цікаво розкрити цю тему, бо, як писали, цей човен може запускати торпеди та працювати з екіпажем і без нього. Наскільки мені відомо, це було здійснено все ж таки після того. Там така ситуація. Цей човен, наскільки можна зрозуміти, він ніяк не міг до кінця оговтатися після попередньої атаки, тому що по Ростову-на-Дону була атака в вересні 2023 року. Тоді він був уражений в сухому доці Севастополя. І зараз, після того, як не змогли його, ну, скажімо так, його латали-латали, але проблеми виникали, він знову з'явився в Севастополі і знову по ньому був нанесений удар, тільки тепер це цього разу так, що вже латати нічого. Тобто все. Завершили ту справу, яку розпочали в вересні 23-го, і вона остаточно, успішно доведена до кінця нашими силами оборони. І в Росії тепер офіційно мінус один підводний човен, тип «Варшавянка». Цей тип спеціально, він фактично розроблявся і був завезений в Чорне море після російської незаконної анексії Криму. Відповідно, він підходить там для експлуатації, є носієм калібрів, 4 ракети здатен нести. Тому це втрати. І я би ще звернув увагу, що ще є дуже важливий момент в цьому. Тому що, якщо ми подивимося, що в Севастопольському, на Севастопольському судоремонтному заводі вразливі підводні човни, то питання, а де інші будуть обслуговуватися і ремонтуватися? Як кажуть, велкам судоремонтний завод Севастополя, я думаю, що наші сили одразу розвідка їх вистеже, і по ньому буде нанесений успішний удар. От що це означає? Що Росію позбавляють можливостей і демонструють, що на їхніх ремонтних базах ці підводні човни вразливі. Що стосується підводних дронів, в тому числі з торпедами, ці розробки ведуться і ведуться доволі таки інтенсивно. І працює не одна компанія зараз над цим. Там є своя специфіка, є свої питання, які стосуються найголовніше і, скажімо так, найважливіше, що тут є, це система зв'язку, яку треба утримувати, забезпечувати і старатись при цьому бути малопомітним для ворога, для його там акустичних, гідроакустичних систем, які можуть помічати цей дрон під водою. Але роботи ведуться. Щодо їх бойового застосування вже у нас, ну, наразі мені поки що про це нічого не відомо. Але сподіваюся, що за цим майбутнє, і зрештою, як і надводні, так і підводні дрони в нас з'являться. Угу. Ну і от таке питання пишуть там деякі видання, що Сполучені Штати, вони, ну, начебто програють в певних видах озброєння, ну, щось таке було. Але зараз цікава новина, США провели польові випробування нових гіперзвукових ракет Dark Eagle з дальністю ураження 3000 кілометрів. Ця система чимось, ну, візуально нагадує систему Patriot. Вона дуже потужна, швидкість перевищує 22 тисячі кілометрів на годину. Як пишуть, просто пролітає повз систем ППО, ніби там їх і немає. Так от, цікавий факт, що при наявності там ядерного озброєння, при наявності того, що якісь там серйозні повномасштабні війни бути не можуть, розробляється отака зброя на кшталт Patriot. Тобто наша війна, можна сказати, вона проявила, що тактика знищення тилів ворога, боєкомплекту окупантів саме от такими ракетами, вона достатньо ефективна. Я так розумію, що в цьому контексті буде зброя і далі розроблятися. Ну, а вона, ну, розумієте, вона не може бути інакше, тому що ми
на превеликий жаль, не живемо зараз в ідеальному світі, в якому б нам хотілося, де немає ризику воїн. Хоча, звичайно, треба розуміти, що система міжнародного права, вона мала би якраз, і вона розроблялася, і ті норми міждержавних відносин, які розроблялись, вони мали би бути для того, щоб цих воєн не було, і щоб вирішувати будь-які суперечки цивільними методами, там за допомогою ООН і інших майданчиків. Поки це не працює, доти, звичайно, ризики воєн вони будуть існувати. І попит на зброю буде, яка буде вдосконалюватися. Якщо ми подивимося на Сполучені Штати, то Сполучені Штати готуються, от вони ж, скажімо так, і проти Китаю, меншою мірою, до речі, проти Росії. У них головний противник, ймовірний, це Китай, до війни, з яким треба готуватись. Нещодавно з'явились публікації з посиланням на доповіді Конгресу про те, що США не готові до такої великої війни, там не на один фронт проти Китаю, треба вдосконалюватись, треба рухатись. І мені от завжди в мене виникало запитання, чому так виключають Росію і говорять про Китай. Тому що, мені, знаєте, мені видається, що навіть десь, можливо, і для Сполучених Штатів американські політики думають, що Китай мати ймовірним противником безпечніше, бо ну, вони все ж таки більш якісь з усіма мінусами, але все ж таки не демонструють тієї поведінки, яку демонструє Путін, коли вже взагалі без гальм жодних, а вперед і все. І іноді вдаються раціональними. У Росії все ми бачимо зовсім інакше, і тому США так переключається. Але при цьому всьому ну, треба розуміти, що в 2026 році плани розмістити в Німеччині нові сучасні ракети і ракетні комплекси США задекларували. І я думаю, що скоріш за все це будуть комплекси новітні, для того, щоб Росія це побачила і чітко побачила відповідні сигнали про готовність захищати НАТО. Тому я думаю, що доки така ситуація існує в світі, гонки озброєнь не уникнути. І в гонці озброєнь завжди, нічого нового, будуть домінувати ті, хто має доступ до технологій, хто інноваційніший, технологічніший, і хто має не тільки розробки, а хто має можливості, гроші, потенціал, технології, комплектуючі, довести цю програму до кінця, яка дуже дорога. Тому що ось ця програма, про яку ми говоримо, і будь-які схожі, вони вимагають значного фінансування і, можливо, не одного року. Але коли вони з'являються, це, звичайно, ну, є серйозна технологічна перевага. Пан Залужний в Великобританії якраз таки казав про те, що оці технологічні аспекти, вони матимуть вирішальну роль в нашій війні, хоча ні одна зі сторін не має такого вирішального технологічного аспекту. Так, пане Олександр, дякую вам за діалог, було дуже цікаво. Бажаю вам тихого, спокійного вечора. Спасибі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Зараз вже наступний спікер на поготові. Ігор Чаленко, політолог. Зараз під'єднуємо пана Ігора і спробуємо поговорити про останні політичні і геополітичні новини. Ну, а скоріш за все, почнемо ми з того, що наш президент сказав, що ми маємо завершити війну на українських умовах. За його словами, Україна проводить евакуацію своїх громадян з небезпечних районів Лівану, 30 жінок, дітей вже в безпеці. І будемо говорити якраз таки про перемовини. Ігор Чаленко на зв'язку. Пане Ігоре, бажаю здоров'я. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Давайте поговоримо про заяву нашого президента. Він сказав, що ми маємо завершити війну на українських умовах. В цій заяві, ну от вона, от буквально перед нашим з вами діалогом була зроблена. В цій заяві принципово нічого нового нема, але я звертаю увагу на це, тому що вона повторюється знову. Частота, з якою повторюється подібна риторика, про що може говорити? По-перше, це свідчить про інтенсифікацію закулісних кулуарних консультацій між різними геополітичними акторами і щодо якраз рамок перемовного процесу, а також тих можливих параметрів мирної або там угоди, або називайте як хочете, власне, ті умови, на яких і буде завершено
повномасштабну війну Росії проти України. Очевидно, що зараз відбувається певний тиск. Тиск з точки зору, наприклад, територій. І саме тому, до речі, от після, наприклад, відвідин нашого міністра Кулєби до Китаю, і МЗС, і потім і президент України підкреслювали, що Китай підтримує саме територіальну цілісність України. Я думаю, що насправді це можна читати, знаєте, із точки зору того, що ця тема знаходиться все-таки на столі оцих консультацій. І плюс, знову ж таки, те, що відбувся оцей грандіозний обмін між Росією, Сполученими Штатами, Німеччиною та іншими країнами за участю Туреччини. Попри заяву Салівана, що це жодним чином не стосується до теми України, я думаю, що все рівно стосується з точки зору налагоджених комунікацій, причому не лише по лінії «Білий дім», і, відповідно, Кремль, а і по неофіційній лінії, наприклад, Мердок Абрамович. Ми навіть знаємо, що у них там уже навіть спільні родичі зараз є. І це якраз відкриває такий двопартійний контакт безпосередньо з Російською Федерацією. І через отакі канали, я думаю, що будуть намагання продавити невигідні для України все-таки умови. Те, чого так прагне Російська Федерація, бо Росія не відійшла від позиції ультиматуму для України. Натомість українська дипломатія дійсно працює максимально відкрито, намагаючись фактично консолідувати і абсорбувати сьогодні різні мирні ідеї як західного світу, так глобального півдня. І саме на цьому, я думаю, буде ґрунтуватись той мирний план, який буде власне оприлюднено в листопаді місяці. Але що найголовніше, що підкреслює сьогодні заява президента України, що ми не будемо фундаментально відходити від української формули миру, по суті. Тобто, попри весь той тиск, який відбувається з різних сторін, ми продовжуємо стояти на власних позиціях. І це дуже і дуже важливий елемент. Питання по санкціям. Росіяни оці обміняні говорили про те, що санкції потрібно зняти з звичайних росіян, які, типу, не стосуються цієї війни, які знаходяться навпаки, грубо кажучи, в окупації Путіна. Здається, що це питання підняте абсолютно не випадково, оскільки питання санкцій – це такий наріжний камінь оцього переговорного саме процесу. Тому що для Путіна зняття санкцій – це один з елементів того, що він хотів би отримати. Я так розумію, що Сполучені Штати розмовляють з Росією, ми побачили, що ці розмови результативні для обох сторін, ці розмови підігрують, наприклад, тому ж Байдену і Камалі Харріс. І тому у відповідь, можливо, Сполученим Штатам вигідно зняти певні санкції. Але як це зробити? Можна ж це зробити дуже зручно устами тих, кого вони вирвали, так би мовити, з-під казні, майже казні прямої. Тому що незрозуміло, чому на цій прес-конференції ці росіяни підняли це питання, вони ж розуміють, що вона буде максимально цитована, ця конференція, на західну аудиторію, на українську аудиторію, на російську. І ладно все це. Але їх риторика про те, що потрібно зняти санкції з росіян, вона ж контрпродуктивна для самого спротиву цього російського проти Путіна, для самих же росіян. Тому що коли ми знімаємо санкції з росіян, ми полегшуємо життя Путіну, полегшуємо йому можливість вести війну і кажемо, що ви можете робити все, що хочете, вас ніхто ніяк притягувати до відповідальності не збирається. Тому от незрозуміло, що це за така алогічна позиція. Декілька тез стосовно цих заяв. Перше, я думаю, що це було погоджено насправді неофіційно як з Кремлем, так і з Вашингтоном.
Бо це певний фундамент, це основа якраз для майбутнього перемовного процесу. Тобто мова йде про зняття окремих секторальних санкцій. Не те, що стосується персональних санкцій, але що стосується окремих сфер російської економіки. І очевидно, це сьогодні такі сигнали можуть неофіційно йти з боку безпосередньо Сполучених Штатів. Другий момент, ми в цю повномасштабну війну бачили, що США все рівно дотримувались лінії підтримки так званих «хороших русських». Тобто російська опозиція, вона все рівно вона трималася, ну скажімо так, на перших шпальтах. Ми пам'ятаємо, ще коли був живий Навальний, його ставили в рейтинги, в тому числі поряд із Зеленським. Потім вже вдову Юлію, відповідно, Юлію Навальну ставили так само в ці рейтинги. І озвучувалась завжди одна і та сама теза, один той самий меседж, що ось є Путін. Це зло, його режим, а є Російська Федерація, російський народ, російське суспільство, вони ні в чому не винні. І таким чином, звичайно, це зменшує шлях для перемовного процесу з однієї сторони, але з іншої сторони повністю відкидає тему колективної відповідальності. А саме у війні Росії проти України не можна забувати все-таки... Ну, фактично, співучасть сьогодні, ну, я наскільки можна навіть назвати там пасіонарів всередині російського суспільства стосовно тих подій, які відбуваються. Та навіть от зверну увагу, от нещодавно Путін підняв, значить, виплату одноразову за війну, відповідно, якщо людина йде на війну проти України, замість 195 тисяч рублів, отримує 400 тисяч рублів. У мене питання, от Путін виплачує ці 400 тисяч рублів. Так хто винен? Той вбивця, який бере ці кошти і йде далі вбивати українців? Чи просто Путін? А от той вбивця, ні, він нічому не винен, а його потім, у разі чого, кремлівський режим витягне, як того ж там Красікова і так далі. Тобто мова йде про що? Про те, що зараз дійсно намагаються сказати, що от Путін як такий деструктивний елемент, його можна побороти, а Російська Федерація якась ефемерна така, десь теоретично в майбутньому може стати демократичною державою, от з нею треба працювати. Ну і третя теза, максимально коротко, ми все-таки розуміємо, що там і Яшин, і Карамурза, і так далі, вони дають меседж всередину російського суспільства. Тобто вони намагаються сьогодні, будучи за кордоном, все-таки оці якірні моменти озвучити, які зможуть довкола цих все-таки діячів сформувати певне ядро, опозиційне ядро. І тема якраз санкцій, оці тези про несправедливість, вона це може дозволити. Але з точки зору правди я абсолютно не можу погодитися, що ці санкції є несправедливими. Бо ця відповідальність, все, що відбувається, фактично Путін отримав легітимність під час псевдовиборів, коли росіяни не змогли протиставити йому нічого. Абсолютно. Відповідно, Путін і російський народ стали співучасниками цього злочину. Абсолютно, абсолютно так і є. Пане Ігоре, на жаль, час нашої бесіди він обмежений. Вам в будь-якому разі спасибі, що долучились. Це була цікава аналітика. Дякую вам за це і бажаю спокійного тихого вечора. Навзаєм. Дякую. Ігор Чаленко, політолог, був з нами на зв'язку. Ну, достатньо динамічно пройшла ця година, як я і обіцяв. Ми поговорили і про ситуацію, яка пов'язана з літаками F-16, з озброєнням, тими тактиками, можливостями і взагалі тим, що насправді відбувається з питанням літаків F-16. Дуже багато маніпуляцій на цю тему. Намагаємося проливати світло на достовірні факти і давати аналітику і певні судження з цього приводу. Ну і говорили, звісно, по цьому обміну з росіянами, те, як це треба сприймати і в тому числі протидіяти тим негативним тезам, які шкодять і грають тільки виключно на руку Путіну. Друзі, дякую, що в цій годині були з нами. Поки що робимо невелику паузу. О 20:20 чекаю на вас.